Провалля на перехресті бульвару Шевченка і вулиці Руської утворилося на тому ж місці, де попередньо минулого тижня проводили розкопки. Працівники комунальних підприємств «Тернопільводоканалу» та «Міськшляхрембуду» наразі встановлюють причину провалля. Попередньо розглядають дві версії. Перша версія, що просто відбулося під навантаженням транспорту, який рухався, поступове просідання тої розкопки, і треба її достатньо зараз знову травмувати і ще раз заасфальтувати. Чому проводилося асфальтування, ніби тратилось гроші? Тому що ми вже бачили перший варіант, коли після першого дня, коли була проведена розкопка і зворотна засипка, внаслідок інтенсивних опадів відбувається потрапляння великої кількості води, і вода розмиває цю розкопку і навпаки погіршує ситуацію. Тому десь з двох золот, кажуть, вибрали менше. Потратили гроші на асфальтування, з тим, щоб вода не потрапляла в розкопку, дали можливість нормально просісти, але з розумінням того, що надалі треба буде ще раз потратити гроші на асфальтування. Друга версія – можливе потрапляння дощових вод через поки що не виявлену мережу каналізації. При обстеженні ями, каже Володимир Кузьма, знайшли залишки дощового колодязя. Наразі до нього роблять доступ. Коли з'ясують, звідки потрапляє в цей колодязь вода і куди вона після цього тече, буде відомо, чи підтверджується друга версія причини провалля. Допущення, в принципі, досить реальне, оскільки ми сьогодні спостерігали, що провалля невеличке з'явилося не в місці, де найбільш інтенсивний рух транспорту, а трохи збоку. І видно, що відбувається в певній мірі вимивання основи, яка є під асфальтним покриттям, з причини потрапляння дощових вод. Але вже чи потрапили ці дощові води через систему дощової каналізації, чи через те, що відбулося часткове руйнування асфальту, і вже тоді потрапили дощові води, ну це вже інше питання. Остаточну причину провалля назвуть після відповідної розкопки. Можливо, вона буде не настільки глибока, як у попередні рази.